Трьома ракетами С-300 близько 5 години ранку ворог поцілив по Запоріжжю. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Внаслідок влучання пошкоджено історичну будівлю, а саме млин Нібора, якому понад 130 років. В ньому повибувало шибки. Руйнувань зазнав один з об'єктів інфраструктури, розташований поряд. В епіцентрі вибуху – виключно цивільні об'єкти. Тайм-кафе, коворкінги, мотомайстерня, розповідає власник розташованої поблизу мотомайстерні Костянтин. Тут колись був фоливатор, зараз тут нічого взагалі такого немає. Я не знаю, куди вони цілились, що вони хотіли, куди поцілити. Більше до всього постраждав мій автомобіль. Постраждали ворота, як бачите, вікно винесло. Це найбільший страх. Повибувало шибки в розташованому поруч хостелі. Також після влучання ворожої ракети на території розпочалась пожежа, розповідає мешканка хостелу Наталія. Просто спали ночью. Оно как грохнуло, такое громко было вообще. Начало все трясти. Все там чуть-чуть посыпалось у нас. Мы выбежали сюда, а тут вот такое, тут горело у нас. Я рада, что я осталась живая. Боже, люди, это вообще, вы не представляете, на 3 метра от дома взорвался ракета, а ти залишився живим. Внаслідок ворожої атаки травмованих та загиблих немає, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух.